живемо спогадами, так віками жили, ховаючись від протягів і ран. Не виспані, немов завжди боліли, якщо не спина схилена, коліна чи цілий стан, чутливі до найтонших тонів пісні, безжальні до найближчого співця, поліфонічні в тиші тайнописні і витримані в жестах до кінця. Живемо в спогадах, отам, де нас нема, весна і рай.